Сьогодні ми починаємо нову тему, новий блок. Будемо закладати фундамент вашої математичної логіки, а також фундамент теорії інформації та кодування, фундамент криптографії, фундамент цифрової схемотехніки, фундамент теорії прийняття рішень. Жирно-жирно три крапка. Ми ще починаємо досліджувати булеві функції. Це один з найпростіших класів відображень, але ця простота, вона оманлива, тому що за фасадом скриваються певні доволі складні речі, до яких ми дійдемо, мабуть, наступного тижня. Отже. Будемо позначати множину n-бітних векторів через V з індексом n. Коли вам у курсі лінійної алгебри дадуть поняття лінійного простору, то це буде лінійний простір. Але поки що нам достатньо, що це просто множина всіх n-бітних векторів. Одновимірна булова функція від n змінних. Це відображення, що приймає на вхід n бітів, n змінних, що є бітами, і повертає один біт. Це дуже просто. Ну, відповідно, через bf з індексом n ми будемо позначати множину всіх булових функцій від n змінних. F крапка. Тому що мені ліньки писати були до функції. Ну, якщо в нас є одновимірна булова функція, то повинно бути і багатовимірна булова функція. Ну, відповідно, багатовимірна. А, навіть краще так. M-вимірна булова функція. Це відображення ось такого виду. Тобто воно приймає на вхід n бітів, а повертає n бітів. Ми множину всіх таких булових функцій будемо позначати bf з двома індексами. Сказати про багатовимірні булові функції. Так? А кожна багатовимірна булова функція може бути представлена в такому вигляді. Хто нас буде зауважити? Вона приймає на вхід n бітів,
повертає вектор з m бітів, і ми цей вектор будемо трактувати як перший біт, другий біт. Де ось ці маленькі функції f – це одновимірні булові функції, які звуться координатними функції f. І тому спочатку нам можна не зосереджуватись на одновимірних чи багатовимірних функціях і досліджуватися лише одновимірні. Тому що багатовимірні – це певним чином сполучення серії одновимірних. Ні? Ні. Запишіть цей факт ось таким страшним виразом. У вас множина всіх m-вимірних булових функцій еквівалентна декартовій степені множини одновимірних булових функцій. Да? Тому що ми можемо розглядати вихід багатовимірної функції просто як вектор функції. І все. Так, ну ще нам що треба сказати з початкових знань. А скільки у вас взагалі існує одновимірних булових функцій від n змінних? Це в нас що? Ну, загальний вид булових, одновимірних булових. Множина всіх відображень такого вигляду – це що? Ну і бачив, підготовка до колоквіуму. Потур? Це кардинальні степені. Нагадую, що кардинальний степінь – це множина всіх відображень звідси сюди. Ну а потужність кардинального степеню? Це потужність виходу, степені потужність входу. А чому дорівнює потужність виходу? Два. Один, два. А потужність входу? N. Що таке вхід? Нагадую, що таке вхід? І скільки у вас існує n-бітних векторів? 2 в степені n. Це комбінаторика. Вона була не так давно. Добре. Де ти відповідь на наступне питання? Ну, хто із голос? Верніть мені. Помножити на 2 в степені 2. Що на що помножити? 2
Master Queen 2 and Blues and Abort. Master Потужність виходу, степені, потужність входу, потужність виходу. Це потужність множини m-бітних векторів, 2 в степені m. Потужність входу така сама, 2 в степені m. Ну добре, комбінаторика, страшна річ. Так, що ми бачимо з ELM? У вас кількість булевих функцій від n змінних, вона велика. Вона дуже велика, оце число, воно дуже швидко зростає. Але все одно це обмежена кількість. Булевих функцій скінченна кількість, і ви можете їх вичерпно всі описати. Абсолютно всі булеві функції від n змінних. Вам потрібен лише зручний метод опису цих функцій. Який метод існує? Він називається таблиця істинності. Метод представлення булевих функцій. Тобто не метод спосіб. Значить, таблиця істинності – це просто табличка, де ви спочатку перелічуєте всі можливі входи, і для кожного входу вказуєте вихід. Чому дорівнює функція на цьому входу? Тут, мабуть, одразу... Ні, добре. Це таблиця співставлення всіх можливих вхідних значень. Відповідних їм значні функції. Ну, тобто це звичайне табличне завдання функції. Але у вас входити виходить, це не дійсне число, це бітовий вектор. Могуть одразу... Ні, ще одне зауваження. Загалом неважливо, в якому порядку ви розташовуєте вхідні значення в цій таблиці. Якщо ви всі перелічили, то неважливо, в якому вони йдуть порядку. Але дуже зручно, коли ці значення йдуть лексикографічно. Можемо запишіть зазвичай. Зараз будемо згадувати. Приклад, щоб одразу було зрозуміло, що це. Функція мажоризації. Це функція від трьох змінних. Повертає те значення, якого на вході більше. Якщо у вас тут 2 чи 3 нуля, вона повертає 0. Якщо 2 чи 3 одиниці, вона повертає 1. Ми словами описуємо, чого ми хочемо. Зіткляв монітор. Ну, знов таки, у вас є певна система датчиків, які моніторять ситуацію.
Вони всі хибні, тобто є завжди якийсь шум, датчики можуть давати вам некоректні значення. Тобто ставити три датчики, які моніторять пожежну ситуацію. Якщо два з них кажуть, що є пожежа, ну треба вірити. Якщо каже один, ну треба перевіряти, чи дійсно це так. Так ось, табличка істинності для функції мажоризації. Одразу вчимось малювати коректні таблиці істинності. Щоб усі трибітні вектори розташувати в лексикографічному порядку, скільки тут буде рядків? Є варіант 9, ще які варіанти? 12. Ніхто більше. Трибітні вектори. Три змінні. Кожна змінна приймає які значення. 0 або 1. 8. Змінна х. У половині випадків приймає значення 0, у половині значення 1. Змінна у. У половині випадків приймає значення 0, у половині приймає значення 1. Змінна z. Вам зручніше, у вас папірку клітинку. Ці значення для себе відокремлю. Ви можете цього не робити. У вас лінії вже не малювалися. Отже, чому дорівнює функція мажоризації на цьому вході? Нулю. А на цьому? Перевірятися. Чому? Нулю. У вас два нуля і одиниця. Нулів більше. А як все буде зарплати? Що? Один. Ну, ви казали, що одиниця, то перевіряти. Треба перевіряти. Але цим займається не функція мажоризації. Цим займається інше обладнання. Нуль. Один. О! І ми перейшли від словесного опису даної функції до суто формального представлення в вигляді таблички дійсності. Так? Ну і зрозуміло, що у вас оцей стовпчик із значеннями функції, він може бути довільний. Змінюєте значення, одержуєте нову булову функцію. Скільки у вас рядків? 8. А загалом від n змінних? 2 в степені n. Ну, кількість можливих різних значень. Кожен рядок може бути нулем або одиницею. Скільки можливих таблиць істинності ви побудуєте? 64. 2 в степені кількості рядків. Ну, да. Ще раз довели, це дивовижний факт. Так. Але дивіться, якщо ви описуєте велику кількість булових функцій змінних, в них оця частина, вона буде однакова, тому що це просто перелік всіх можливих чинних значень. І у вас таблиці будуть величезні, з однаковими всіми частями. Тому є інше представлення таблиці істинності. Якщо ми домовляємо, що у вас входи завжди впорядковані лексикографічно, то можна перейти до вектору значення булової функції. Він позначається як t з індексом f, де f – це ваша функція. Останній біт є біт з номером 2 в степені n мінус 1. Там без нуля, т0-ової, т1. З нуля. Т0-ове, Т1, Т2. Останній t з індексом 2 в степені n мінус 1. І біт ti дорівнює значенню функції і тому рядку таблиці істинності. Дивовижний факт, що якщо ви візьмете число i і запишете у двійковій системі числення, то ви одержите саме той вхід,
Ну, і того рядка. Ви теж не знаєте, що таке двійкове системне число? Знаю. Звісно, я вам вірю, але... Як виглядає число 0 у двійковій системі числа? У двійковій. Вплю на голову. А казали, що знаю. Я буду записувати її як три нуля у двійковій системі чисел. Ну, бо в мене там три змінних. Це просто 0 помножити на 2 в квадраті, плюс 0 помножити на 2 в перші, плюс 0 помножити на 2 в нульові. Це, власне, запис числа у двійковій системі чисел. Як виглядає одиниця? Це буде 0,0,1 у двійковій системі числа, тому що це 0 помножити на 2 в квадраті, плюс 0 помножити на 2 в квадраті, плюс 1 помножити на 2 в нульові. 2 в нульові чому дорівнює? Одиниця. Ну то якраз. Число 2. 0,1,0. Це буде 0,1,0. Тому що це буде 0 помножити на 2 в квадраті, плюс 1 помножити на 2, плюс 0 помножити на 2 в нулі. Чого чого? 1, 0, 1. 1, 0, 1. 0, 1, 1. 0, 1, 1. Це 0, 1, 1. Тому що це 0 помножити на 4, плюс 1 помножити на 2, плюс 1 помножити на 1. 4 будемо не треба. Ну, я думаю, що ви вже бачите закономірність, так? Mm-hmm. Якщо ви берете натуральні числа послідовні і переводите у двійкову систему числення, ви одержуєте бітові вектори, які впорядковані лексикографічно. Тому лексикографічний порядок дуже зручний. В нашому прикладі вектор значень функції мажоризації. Чому буде дорівнювати? Ну, беремо стовпчик із значеннями і виписуємо його. Можете через кому, можете без кому. Це у вас буде бід Т0, це у вас буде бід Т1, це у вас буде бід Т7. І скажімо, бід Т5. Він дорівнює значенню функції мажоризації на якому вході? Ну, треба взяти число 5, перегнати у двійкову систему числення. Ну, 5 – це 4 плюс 1. Тобто 5 – це буде 1, 0, 1 у двійковій системі числення. Тому це буде функція мажоризації на вході 1, 0, 1. Це буде одиниця або 0, 1, 2, 3, 4, 5. Шостий рядок нашої таблиці. Чи ця магія всім зрозуміла? Чи, можливо, в когось є питання? Нічого не зрозуміло, питань немає. Коли ви будете щось прогати, що пов'язане з двійковими функціями, то таблиця істинності, вона є дуже зручним засобом. Тому що ви маєте доступ до всіх значень одразу. Ну, якщо задати масивом певним, да, то ви до кожного елементу масиву маєте доступ за константний час. Це дуже швидко. Але є недолік, до якого ми повернемось наприкінці цієї лекції. Ось. І оскільки у вас всі входи вони фіксовані, вони відомо в якому порядку перелічуються, то у вас індекс масива це буде саме той вхід, на якому визначається значення функції. Ну і все. Це дуже зручно. Ну і як я казав, що нам таблички істинності допомагають
повністю їх описувати. Ну, давайте повністю опишемо всі болові функції, які існують. Я так. Що модель є де їх? Вибачте, забув. Тобто це значення функції на вході, який є записом числа i у двійковій системі чисел. Ну і ось там був приклад, як це працює. Починаємо з самого простого випадку, коли у вас взагалі нема жодного аргументу в булових функціях. Скільки таких булових функцій існує? Дві. Дві. Які? Герої Тарка. Ну. А що таке нулярна функція взагалі? Ми це формулювали. Ну. Це вектори мають нуль аргументів. Ну, і що це? Так вона має... Константа. Це константа. Які в нас є константи? Один. Які ми зараз можемо розглядати? Нуль, та один. Нуль, та один. Тобто, нуля не було. Це константа, ну. Та константа один. Все. Більш ніяких булових функцій від нуля змінних не існує. Добре. Унарні булові. Скільки існує унарних булових функцій? 4. А скільки у нас шпальних? 4. Ну, я зараз побудую просто всі можливі таблиці істинності для функцій від однієї змінної. І ви теж їх побудуєте. Так, треба збудуватися. Ну, ви самі можете їх побудувати. А з чим ви таку більшу табличку? Тому що скільки в мене унарних булових функцій? А, чотири. Перша, друга, третя і четверта. Так ось, у вас тут може стояти два нуля. Може стояти дві одиниці. Може стояти тут нуль, а тут один. А може стояти тут один, а тут нуль. Так? Що ось це за функція? Константний нуль. Ну, давайте його якось так, щоб відрізняти числа. А що це? Це нуль, константа. Ні, що ви зробили? Я не бачу. Я його іменно, найменував. Ви щось закрасили. Це болт. Жирне виділено. Відповідно, це буде константна одиниця. Що ось це за така надзвичайна функція? Константа дешевого Павла. Ну, якщо у вас х дорівнює нулю, то і функція дорівнює нулю. А якщо х дорівнює одиниці, то і функція дорівнює одиниці. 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 Це теж не функція. Ось. І ось єдине нове, що в нас з'являється, це ось ця четверта функція. Вона називається заперечення. А.
і визначається як функція, яка повертає не те значення, якому дорівнює вхід. Вона може позначатись рискою зверху або спеціальним символом, який читається як «не». Ну, або, якщо розглядати біти як арифметичні змінні, тобто числа, що дорівнюють нулю або одиниці, то заперечено, що числа – це ось. Або семантично, якщо у вас на вході 0, то ви держите одиниці. Якщо у вас на вході 1, то ви держите 0. Все, я 4 різні способи сказав. Чи всі розуміють, що таке заперечення? Слава. Добре. Три. Прокурська звичка – все нумерувати з нуля. Бінарні були функції. Скільки існує бінарних булових функцій? 16. У вас 4 можливих варіанти входу і 2 в четвертій можливих функцій, які ви можете побудувати. Ото намалюйте, будь ласка, табличку. Будуть x та y. І ще мені потрібно 8 столбчиків. Табличку ми зараз будемо заповнювати, послідовно. Більшу частину бінарних булових функцій ви вже знаєте. Ви ними вже користувалися навіть на конкретно. Операція перша. Вона зветься страшним словом дизюнкція. Інша її назва – логічне або. Ні, так і дозвінися. Ось, значить, що ця операція виконує? Якщо у вас хоча б один з аргументів дорівнює одиниці, то і вся функція дорівнює одиниці. Так? Ну а чому ми не почнемо з нуля? Як буде виглядати таблиця істинності? Для двох нулів ви маєте 0, тут один, тут один і тут один. Вау. Ням? Ням. Наступна операція має цілих 3 можливих символи. Тобто означається або перегорнутою V, або андерсандом, або просто як множення. Це кон'юнкція.
Або ж логічно там. І що це за операція? Ви повертаєте одиницю тоді та тільки тоді, коли обидва аргументи є одиницями. Тобто, якщо це трактувати в термінах предикат, да, як твердження істинності, то це буде істиною, коли хоча б щось буде істиною, а це буде істиною, коли обидва аргументи є істинними. Відповідно, таблиця істинності. Як буде виглядати? Коли у вас є щось хибне, то результат також буде хибним. І лише коли все істинно, то результат буде істинним. Тут все зрозуміло, здається. Ви цими символами вже неодноразово користувались, і я користувався, і я його пояснював. Третя операція також має три різні позначення. Вона зветься еквіваленція. Можна я не буду англійську назву записувати? Ну, так, чи не. Ой, значить, результатом є одиниця тоді, коли значення аргументів рівні між собою. Якщо це 2 нуля, буде одиниця. Якщо це одиниця та нуль, буде нуль. На двох нулях маємо однакові аргументи, ставимо одиниця. Тут буде 0, тут буде 0, і тут знову буде одиниця. Дуже важлива операція, яка зветься виключним або. Інша її назва строго дозмінниця, інша її назва додавання за модулем 2. Або чому це виключне або? У вас одиниця повертається тоді, коли або x дорівнює одиниці, або y дорівнює одиниці. Але не тоді, коли вони обидва дорівнюють одиниці. Тобто істинність одного твердження повинна виключати істинність другого твердження. Відповідно, як? Тобто з двох нулів ми можемо одержати лише 0. Тут одне твердження істинне, інше хибне, тому 1. Тут також 1. Тут обидва твердження істинні, ми це забороняємо. Тому одержуємо 0. Ось якщо подивитись на ці дві сусідні колонки. Противоположні. Так, що можна сказати про еквіваленцію та виключне або? Отрицання. Так, вони будуються через заперечення одного. Тобто завжди має місце таке співвідношення. Також, чому це називається додавання за модулем 2? Якщо розглядати змінні як числа, то тоді значення ксору, а я не написав, ну звісно, з exclusive OR випливає назва ксор, і саме так цю операцію всі називають. Ці всі терміни, вони для теоретиків,
практики кажуть ксон. А, так ось, чому дорівнює значення ксону? Ну, для двох нулів 0 плюс 0 – це 0. 0 плюс 1 – 1. 1 плюс 0 – 1. 1 плюс 1 – це 2. Але якщо розділити 2 на 2, то вистачує навіть 0. Тому 1 плюс 1 – це 0. 2 на 2 – 1. Це частка, а остача. Ось. Перерва тоді, коли я скажу. Скільки можна покладати більше. І що? Це робить вас більш право? Не знаю. Наступна операція. Імплікація. Її також часто називають логічним наслідком. Хоча наступного семестру в курсі матлогіці, там буде певна різниця між пуловою функцією, яка є імплікацією, та логічним наслідком як певне твердження. Напишемо так. Ну, яка суть? Якщо у вас твердження x хибне, то з хибного твердження ви можете вивести все, що завгодно, і це буде справедливо. Чому? Тому що ви почали з хибного. Але якщо твердження x є істиною, то з нього може випливати лише істина. Ви не можете вивести з істинного твердження хибне. Це буде порушення нашої логіки. Тому таблиця істинності для імплікації буде виглядати як що? 1, 1, 0, 1. З хибних значень випливає все, що завгодно, тому тут буде одиниця. З істинних значень істина може випливати, а хибне твердження не може випливати. Ось. Ну і бачимо, що тут вже ми втрачаємо певну симетрію, адже x та y не є однаковими для цієї операції. Її близнюк – операція зворотньої імплікації. Англійською. Все те саме, але x та y міняються місцями. А зачем? Щоб було. Ну, а чому б не написати y стрілка x? Тому що ми так можемо. Тому що. Розумієш, що в тебе входи в булову функцію, вони фіксовані. Ну, я зрозумів, так. Тобто їх розташування має значення. Так, ми тут маємо, що з хибних y випливає все, що завгодно. Тому тут одиниця і тут одиниця. З істинних ігреків 0 випливати не може. Тому тут 0, а тут одиничка. І залишились ще дві операції. Найнезвичніші для вас. Перша операція позначається ось так і зветься стрілка Пірса. Є ще в неї інша назва – кінжал Куейна. Але ми не будемо її сформулювати. Ось. Значить, що це за операція?
зараз помилюсь, а ні, я помилюсь. Значить, схемотехніці її називають NOR, тобто ж NOT OR. Тобто це заперечення дизюніцію. Відповідно, як буде виглядати? Давай, у вас кейс. Тут заперечення від дизюніцію. Що, помилився? Ні, не помилився. Як буде виглядати таку цістимість? Один, три. От вас дизюнція, операція OR. І тепер треба поміняти все значення на протилежне. Буде 1, 0, 0. І остання операція. Ставиться ось так. Називається штрих Шеффера. Це операція not end, тобто заперечення ком'юніті. У схемотехніці знов таке позначення end. І формула. Заперечення. Таблиця істинності. От у вас ком'юнція, треба поміняти всі значення на протилежні. Один. Чому ці дві останні функції дуже важливі для нас? Ви дізнаєтесь, мабуть, наступний п'ятниць. Тепер, ми казали, скільки в нас існує вулових функцій від двох змінних. 16. А виписали ми скільки? 8. Де ще 8? Дописуйте. Функції, які залишились. По-перше, це константа 0 і константа 1. Треба все ж таки писати. Я ж можу увесь стовпчик зафігачити нуля. Я держу функцію від двох змінних, але це буде константа 0. По-друге, так звані проектори. Функції, які повертають певне значення із входу. У нас дві змінних x та y. Ну і відповідно у вас буде проєктор 1 повертає x, а проєктор 2 повертає y. Так? Ну я ж можу такі функції? Так. Да. Можу. Ще в мене може бути заперечення проекторів. Тобто функція буде повертати не x, а не x. Ну, понятно. І нарешті в мене може бути заперечення імплікацій. Як прямою, так і зворотною. Це теж дві окремі функції. Ну і рахуємо
2, 2, 2 та 2. Ну, ще 8 функцій, які в мене втратили. Ну, вже знайшли. Так? Ні. Ось якщо подивитись уважно на ось це, можна зробити який висновок. У вас множина булевих функцій від n змінних автоматично включає в себе всі булеві функції від меншої кількості змінних. Тому що ми просто можемо певну змінну зробити несуттєво. Ми будемо ігнорувати її значення і обчислювати значення з усіх інших. Тому можна, скажімо так, коли ми працюємо з булевими функціями великої розмірності, не акцентувати, скільки там змінних є. Що їх може бути 100, або 50, або 20, або 10. Якщо їх 100, то там автоматом є і всі менші розміри. Можна за допомогою цих проєкторів повитягувати ці значення. Так, зафіксував. Ну, мабуть, перерву і знову.